За реактивної системи залпового вогню по Очакова та Куцурубу росіяни обстрілюють громади Миколаївського району. Волонтери допомагають відновлювати пошкоджену російськими обстрілами Очаківську лікарню. Смаколики для військових на передову. В селі Лимани зібрали допомогу. Збройні сили Російської Федерації 11 січня завдавали ударів у напрямку Очаківської та Куцурубської громад Миколаївщини. Попередньо внаслідок обстрілів руйнувань немає. За даними обласної військової адміністрації, 11 січня о 16:33 зафіксовані російські обстріли у напрямку Очаківської громади. Також о 18 війська Російської Федерації завдали ударів у напрямку Куцурубської громади. Загиблих немає. В Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 12 січня. Особовий склад – близько 113 390 осіб. Танки – 3094 одиниці. Бойові броньовані машини – 6159 одиниць. 2082 артилерійських систем. 437 реактивних систем залпового вогню, 218 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 1865 безпілотних літальних апаратів, 276 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4826 одиниць. Спеціальна техніка – 184 одиниці. 17 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Жителька села Шевченкова Наталія проживала з перших днів повномасштабної війни в селищі. Жінка говорить, з квітня газом не користувалася, бо його не було. Потішку за транспортування отримала. Відразу ж зателефонувала на гарячу лінію. На гарячу лінію я подзвонила, узнала, як нам за транспортировку платить чи не платить. Вони сказали, за транспортировку платить нам гроші, тому що ми платимо не за 22-й рік, коли почалась війна, а за 21-й. А за 22-й будемо платити ми в 23-му році. Якщо хто не заплатить, то будемо, мов, нам газ відключать і будемо сидіти без газу. І я заплатила за транспортировку 2300. Палимо дровами, як немає дров, сидимо. В холодній хаті під світ підключаємо каміни, щоб було хоч трошечки тепло нам. Потішки отримали і в сільській раді. Голова Шевченківської громади Олег Полипенко розповідає, писали листи звернення до постачальника газу. Ми на даний час написали вже декілька листів на відповідні установи стосовно того, що фактично ця послуга не надавалася. Тобто газифікація населеного пункту була припинена внаслідок обстрілів Російської Федерації наших територій, і фактично із квітня місяця наші заклади комунальні не отримували газ взагалі, ну, в жодному вигляді. Одна справа оплачувати їх тоді, коли це транспортування дійсно здійснювалось, інша, коли не було транспортування газу фактичного. Крім того, нам також виставили рахунки за так звані технічні втрати. Ми не згодні, оскільки, ну, газу в трубах не було, то про які технічні втрати може йти мова. На підприємстві «Миколаївгаз» пояснюють, жителі села мали особисто звертатися на гарячу лінію та повідомляти про пошкодження свого будинку, а також індивідуально припиняти договір на поставку газу. Наші бригади регулярно робили обстеження, аварійні бригади виїздили сюди на виклики, і відповідно нашими фахівцями були складено акти про пошкодження. Якщо будинки були повністю зруйновані, ця інформація передавалась до наших центрів обслуговування, і у будинки, які зруйновані, оплата за розподіл газу не нараховувалася. Якщо якийсь будинок, ну, не врахований, чомусь не заактований, необхідно звернутися до нас на аварійну лінію 104 для того, щоб зафіксувати заявку про те, що розподіл газу зараз не відбувається. Усім споживачам було виконано перерахунок за спожиті послуги. Якщо людина не споживала газ, то наступного року сума за розподіл буде значно нижчою, розповідає Ірина Крисанова. Усі лічильники, труби ремонтуватимуть за рахунок «Миколаївгаз», а оплата споживачів за розподіл – це єдине джерело фінансування, яке є в підприємстві.
Газопостачання у селі було повністю припинено з 1 червня 2022 року внаслідок артилерійських обстрілів і неможливістю вже виконати ремонтні роботи на системах ГРМ. Голова громади говорить, люди не мали зв'язку, не мали можливості виїхати в місто для того, аби зв'язатися із постачальником і повідомити про пошкодження. Платити зараз за послугу, яка не надається, не бачить сенсу, тому що невідомо, коли газ поступить до будинків мешканців селища. Одне діло, коли запуститься газопостачання в населеному пункті, інша справа, коли це газопостачання буде фактично у людини в домі, якщо цей дім має значні ушкодження і на даний час не зрозуміло, з яких джерел буде проводитися відновлення зруйнованого житла. У нас 6 населених пунктів мають руйнацію житлового фонду 90-100%. Тому, скажімо так, навіть якщо газову мережу відбудують, відремонтують в ці населені пункти, коли газ з'явиться в домівках, яких на даний час немає, це питання дуже велике. Але по цій адресі людині нараховують, продовжують нараховувати, скажімо так, ті послуги, які на даний час вона не отримує і дуже не скоро буде їх отримати. Газові мережі в селищі дуже пошкоджені. Фахівцям необхідно виконати повне обстеження, оцінити об'єми робіт, повністю відключити усіх споживачів та опресувати газові системи, які мають бути повністю герметичними. Для цього Миколаївгазу необхідно замінити більше 3 кілометрів газопроводів, розповідає Ірина Крисанова. Про конкретні терміни підключення газу в селищі не говорять. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Зашиті ОСБ-плитами вікна, пошкоджені двері та будівельне сміття на подвір'ї. Після руйнувань, спричинених російськими обстрілами, Очаківську лікарню відновлюють волонтери та комунальники. Станом на 12 січня закладу потрібно приблизно 180 вікон, говорить головна лікарка Ольга Степанова. Наша лікарня попала під обстріл і ми отримали руйнування. Споруди були в нас не зруйновані, але в нас дуже багато зруйнованих вікон. Приїжджали три організації з Миколаєва, будівельні організації, які мають опит уже в цій роботі. На допомогу закладу також приїхала команда Добробату. Волонтер Володимир, задіяний в роботі організації, вже 1,5 місяці. Дізнався про неї випадково, з інтернету. Говорить, це його перший будівельний досвід. Я до цього жив в селі. Село Трудолюбовка Снірьовського району, був під окупацією місяць, потім оттуда переїхав сюди до дочки жити. А в селі чим я займався? Землею, як і всі. Складніше всього бачить оце во все. Чоловік розповідає, росіяни захопили його село на початку березня. Сказали, що орки шукають родственників чи знайомих, ті, хто були в АТО. А в мене син служив в АТО. Я просто зібрався, узнав, куди можна проїхати. І все. І полями ми виїхали на Миколаїв. Крім Володимира, в лікарні працюють 6 людей з його команди. Головна мотивація – допомагати усім, хто цього потребує найбільше, каже волонтер Юрій Осіпов. Зашиваємо окна, зашиваємо двері, встановлюємо старі двері, які були вибиті волною, ми їх ставимо обратно, настраюємо замки. Соответственно, проходимо по кабінетам, дивимося, де треба, які там участки підбити, підкрутити. Только что был на крыше, то есть убрали несколько там течей, то есть осколок у меня, кстати, есть видео, там осколок зашел, то есть просто небольшая дырка, так скажем, ну где-то за неделю она просто даст, ну то есть серьезные проблемы. Будівельними матеріалами з добробатівцями поділилися працівники Червоного Хреста, які також були задіяні у відновленні лікарні. За день волонтери Добробату зашили ОСБ-плитами та плівкою 25 вікон. Запінили отвори, полагодили 7 дверей, накрили листами 20 квадратних метрів даху, відремонтували 8 дверних замків. Та роботи ще вдосталь, кажуть будівельники, тому в планах і надалі допомагати Очаківській лікарні та відновлювати Миколаївщину. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Нині на виробництві задіяні 5 фахівців. До повномасштабної російської агресії було майже в 10 разів більше. Власник однієї з миколаївських меблевих фабрик Валентин Бірський розповів кореспондентам Суспільного про роботу підприємства у 2022 році та спроби відновити потужності.
Після 24 лютого 2022 року настала певна розгубленість, говорить Валентин Бєльський. Але коли були відбиті основні атаки на Миколаїв, наприкінці квітня почали думати про відновлення виробництва. Ми зрозуміли, що треба братися до справ і намагатися, в першу чергу, закрити ті борги, котрі у нас на початку року з'явилися як зобов'язання по контрактам, по нашим клієнтам. Тому, зібравши інформацію про тих, хто готовий вийти і якимось чином докластися до закриття наших відповідальних клієнтських зобов'язань, десь, я думаю, що в травні буквально декілька людей разом зі мною ми почали виходити. Отримували замовлення, викликані саме подіями воєнного часу. За потребами часу ми почали працювати і розкладачки, і ліжка. На нас виходили благодійні організації, які допомагали під час війни, давали запити, які не потрібні були внутрішньо переміщеним особам, людям, біженцям, які приїжджали з території, на яких велися бойові дії. Почали звертатися і потужні компанії. У грудні 2022 року підписали новий контракт. Дунайське пароходство замовило у нас меблі. Думаю, що це підприємство зараз одне з небагатьох, хто розвивається. Ми знаємо причини по зерновим угодам. Тому, виконавши контракт, отримали нарешті хоч якісь кошти для обігу. Серед суб'єктивних факторів, що особливо нелогічні під час війни, власник підприємства називає непоступливість банків у питаннях реструктуризації фінансових зобов'язань. Має і претензії до податківців. Це тема для окремого сюжету. Щодо планів, колектив підприємства має надію відновити довоєнні обсяги виробництва та взяти активну участь у відбудові звільнених від агресорів територій. Зможемо відновити рівень виробництва, люди вони повертаються, ті, хто раніше виїхав по якимось своїм особистим обставинам, вони повертаються, до нас звертаються, що ми вже на місці, ми готові. Ми сподіваємось, що те, що ми зберегли як мінімум бажання працювати в цій сфері, в цьому місті, в цій країні, допоможе нам в майбутньому достатньо швидко стартанути. Після перемоги, я сподіваюся, але як тільки почнуться більш серйозні відбудова нашого регіону Херсонщини, і далі назад повернених територій наших українських. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. На цій кухні старша Тетяна. Це її будинок. Жінка професійний кухар з багаторічним стажем. Вона координує дії та задачі подружок. Тут у нас тістоміс, в якому ми заділяємо тісто. Тут у нас розкатка йде і видавлюємо. Тут переносимо далі, варимо. Отаке зажарочка варимо. Заходимо сюди, тут дівчатка дві ліплять. Сьогодні тут задіяні 4 жінки. Сьогодні у нас картопля з печінкою, вишня. Зрази. Зрази картопляні. З грибами. Поняли, да, картошку робили, туди заліпляли. А потім обжарювали і все слажували в оточки. Ще солодкі млинці, вареники з вишнями. Протягом дня процес тут беззупинний. Туди не можна побалакати. Якби хотів, так не дадуть. Ми вчора робили з 10:09, як почали, і закінчили до 4:30. Це ми цілий день вчора були в такій суматохі. Швидше, торопилися все це діло. Там жариться, там шквариться у нас. Помішуючи чергову партію вареників, Тетяна розповідає, що на цій кухні для українських бійців готують від самого початку війни. Коли неподалік її села стояли наші оборонці, жінка готувала по 80 порцій обідів на день. Зараз домашню їжу відправляють на інші позиції військових. Вареники з картоплею та шкварками, село Лімани, Миколаївська область, Галіциновська громада. Її число. Вареники або інші вироби тут не рахують поштучно або десятками. Все вимірюють відерцями. Зараз на відправку готують понад 10 п'ятилітрових відерець з їжею. Вареники смачні з картоплею чисто. Ми підписуємо, щоб хлопці знали, хто що з чим. Що хто захоче. А тут зрази з грибами, картофляні з грибами. І блинчики з повидлом.
Через беззупинне використання плити її разом з робочою поверхнею кухні довелось замінити на нову, посміхаючись, розповідає господарка. Для Збройних сил України не шкода, підсумовує жінка. Продукти для страв купують власним коштом, допомагає громада, зокрема самі жителі Лиманів. У нас є свої продукти, але так як ми отримуємо гуманітарну допомогу від різних волонтерських організацій, то завжди я знайду можливість поділитися борошном, поділитися крупами, поділитися олією. От сало, правда, їм віддала те, що житель села подарував. І тому ось таким чином ми дружно ліпимо і допомагаємо нашим захисникам. Кожен шар вареників перекладають під жаркою зі шкварками, цибулею, щоб вареники не злиплися та, прибувши на місце призначення після розігріву на пательні, були наче щойно приготовлені. Бійцям смаколики відправлять 13 січня. Повезе волонтерка. Окрім вареників свої, які необхідно хлопцям, от, але просить, каже Федорівна, каже, щось би домашненько. А домашнє – це в нас вареники, пиріжки, зрази. Тому дівчата наготували. Наготували, і хлопці, чесно, хлопці, куди вона повезе, я знаю кому. І вони будуть раді, і вони обов'язково нам передадуть привіт. І ще краще будуть гнати орків подалі. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.